відпало трохи. Так. Йо-йо, а що робити? Не відпаде воно, Сережа? Та воно, по ідеї, не має би відпасти, але воно нічого. А може зараз? Може хіба дожати? Але воно дожати. Ну. Але тут трохи. Є ключ, Сережа. Воно віджати, диви, блядь. Ого. Може дати цього. Кого? Ну, Не зіскочив воно вже? Добре, що ти глянув. Ще чимось та дожати. я зараз там, то на скільки? На 27. Ну, 20, блядь. Не злетить воно, Сережа? ні, воно ж на цьому, на ворові є. Ну. Добре, може ти допомагай. Ми не заведемо. Але 4.
зачинити. Працюй, пшниш. Опа, от. Ямку. Треба трошки вище. Ні, наоборот трошки землю. О, і... Да, або я спробую. Файно притоптуй. Не з'їдете, тебе з'їдять. Бо що ти тобі? Двома можеш і там. Що зразу ямки не накопаєте? Я зараз йду. Засипай землю, все ногою. Засипай, я собі буду прикопувати. Ой, чим. Бачив, Серега, що я вже там ізолентою закрутив, щоб не промахуватися. Непогано вийшло. Непогано. Давайте ставимо. Копати далі. Є результат. Мені 30 гривень дав. За що? За твою нитку. Бігу. Чекай, Лайка, не спіши. Тут земля топлена, що я не можу. Хопа. Третя вилка. Ось неудачі. Гнівська і ліставкою 2. Шлюбо став. Яку? Да? Тут трохи глибоко ти вкопав. Тут спинав. Все, можеш закопувати тут. Просто тут. Ти перетянули? Перетянули?
є, що є. Дуже страшно, дві ямки там кинути. Все може. Було широка. А? Це не так багато. Скільки там? 3? Все може. Забирай. Кажи, тебе і пристріком не можна обізвати, бо ти ж здоровий. Такий, як я. Ти ж цей. Виріс. Куди ти там? Такий набір зробив, там у нас є 3600 чи 3900. О, рідка коштує 600 гривень. Одна 500 гривень.
Вже покусив малину? Да, їсти хочу. Докусив всю? Да. Сідай, зараз буде шість. Супу п'ю. Чаю тобі зроблю. Бутерброди. Робити бутерброди ще? Та я щось сумніваюся, якщо казали, що ні, то значить ні. Так що чаю. Всього смачного. Дякую. Їж. Цукру все таке. Там хтає, чекаю тобі. Тобі ще пару пироженків. Ну, добре. О.
Собі. Ого, ремінь хуйовий. А що то воно опустило, розтягнувся чи що? Ага. Вирвало.
І бля. Теж взяли трохи покосили вдома. Сюди взяти, подріжете.
Будеш пробувати, я ж не кажу, не звариш, то я зварю. Але пробувати треба. Я вже пробував.
добре.